Блокада кордону – ситуація перед пунктами пропуску. Відкриття першого в Україні центру рекрутингу української армії. Оцифрування фотографій зі зруйнованих міст України. До України із сусідньої Польщі у пункті пропуску Медика-Шегині заїжджають вантажівки. Зараз контроль проходять ті водії, які встигли заїхати на територію пункту пропуску до відновлення блокування кордону, каже водій Андрій Романчук. Його колеги не встигли і залишились у черзі зі сторони польської медики. Я приїхав сюди ще в 8 годин ранку, поки документи робив, а блокада стоїть. Блокада, там хлопці навезли кобаски собі, розпалили костра, балдіють. А що їм робити? Та й все, до вечора мають розпустити. За словами водія Андрія Романчука, не пропускають вантажівки в обидва боки. Тож Богдан Сугоняк, який прямує до Польщі, пройшов український прикордонний контроль, не встиг до блокади перетнути й польський і каже, тепер готується стояти у черзі, що утворюється через блокування. Чуть-чуть. Тепер скільки тут стоять? Трохи не встиг. Тепер скільки тут стояти? Що робити? В Польщі дороги вузькі, там не станеш, коли магазини в селі, тому в села проїжджаєш. А що їсти? Хоч білок по лісі лови. Хоч білок по лісу лови. А це пункт пропуску Раваруська. Його поляки блокують із п'ятниці. Страйкувати можна по-різному. На якомусь рівні влади, а не на рівні водіїв, щоб машини різати, продукцію висипати на дорогу, і водії вмирають. Також заблокували рух біля пункту пропуску Довгобичу в Угрині. Ще два блокують, що суміжні із сусідньою Волинською областю. Не пропускають поляки лише вантажівки, легкові авто та автобуси не блокують, розповів в ефірі «Суспільне спротив» речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Блокувальники, за інформацією від польських колег, зазначали ще раніше, що вони не ускладнюватимуть рух для гуманітарних вантажів та інших важливих вантажів, які слідують в Україну. Але чи дотримуються вони цього, адже всі дії відбуваються на території Польщі і на певній віддаленості від кордону, мені складно дати оцінку. Нагадаю, 9 лютого один із співорганізаторів протесту Войцех Володарчик розповів, що вони протестують через рішення Єврокомісії щодо імпорту агропродукції не з країн ЄС. Погоджуються лише на транзит та проти, аби українські фермери збували її у Польщі. Ірина Мочульська, Олена Данило, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львівщина. 24-та окрема механізована бригада. От є перелік. Бойовий медик, зводу, водій, електрик, водій, гранатометник, механік, радіотелефоніст. Так, тобто є і в коротенько є опис цієї вакансії, що очікується від людини. У Львові відкрили перший в Україні центр рекрутингу. Тут можна дізнатися інформацію про вакансії, які є в армії. Кожна бригада надала такий список. Після вибору бажаної професії людина матиме співбесіду з рекрутером та представниками обраної військової частини. До ЦЦК та СП доведено вже і від Генерального штабу відповідні директиви спущені. І на горизонтальному рівні відбулося відповідне спілкування. Та? Якщо маємо добровольця, який рекрутований, який має документ від частини, що частина його чекає, то ТЦК та СП робить все можливе для того, щоб оформити цього добровольця саме для служби відповідній військовій частині. Центр рекрутингу не має відношення до структур ТЦК. Тут працюють цивільні, не військові. І тут не вручатимуть повісток, а лише надаватимуть консультації. Кожен свідомий громадянин не повинен боятися йти в центр рекрутингу, тому що тут повістки не видають. Тут кожен громадянин може собі обрати ту спеціальність, ту професію, з якою він може принести користь нашим Збройним силам. Заступник командира 45-ї окремої артилерійської бригади Олександр Рогов переконаний, такі центри зараз дуже потрібні. Це допоможе набрати кваліфіковані кадри у війську. Адже сюди приходять добровільно, а отже з бажанням і мотивацією захищати батьківщину. Ви зрозумієте, що вже біля 2 років йде війна. От і так, такі умови у хлопців, що потрібно відпочивати.
потрібно відпочивати, потрібна психологічна реабілітація, потрібно побачити сім'ї, родини, можливо, щось зробити вдома. От. І тому потрібна заміна. Але заміна потрібна кваліфікованими кадрами, які дійсно по велінню серця йдуть захищати батьківщину. За словами координатора рекрутингу Міністерства оборони Олексія Бажевця, такі центри планують відкрити і в інших містах України. Зокрема, Запоріжжі, Дніпрі, Одесі, Києві та Полтаві. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів. Дві операційні палати для пацієнтів, які отримали різні види травм під час війни, облаштовують у новому корпусі центру Superhumans. Його перепланували та укріпили стіни, палати та інші приміщення зробили інклюзивними та зручними для тих, хто пересувається у кріслі колісному чи на протезах. Тут була стара будівля. Ми провели повністю демонтаж. Провели демонтаж повністю. До всіх збили всі, лишили тільки несучі стіни. Зробили підсилення, загальну бут, перегородки, стіни, це все з нуля побудовано, все нове. Розширили двері, розширяли будівлю, всі підсилили всю будівлю. Ця будівля була підсилена, розширяли всі двірні пройоми. Ось це майбутні операційні. Всередині тут ремонтні роботи завершили та встановили перше обладнання. А також монтують поруч спеціальну вентиляційну систему, що дозволить очищувати повітря за певними параметрами. Ми зараз знаходимося на завершальній стадії по нашим операційним. У нас їх дві. У нас найвища якість по чистоті повітря в операційних з ламінарними потоками повітря, як ви можете побачити. Операційні втручання саме цього масштабу потребують вищої якості чистоти повітря. Також готують до встановлення і медичну техніку для палат та операційних. Два наркозних апарата в нас зі штучним інтелектом, вони найкращі, останньої версії. Що це означає? Вони під'єднуються під всі параметри людини і вони автоматично можуть додавати тих чи інших засобів, тобто втручання людини тут мінімальне. Цей хірургічний корпус запускатимуть у два етапи. Перші 5 поверхів із операційними та частиною палат запрацюють наступного місяця. Тоді приїдуть французькі фахівці у галузі реконструктивної хірургії. Вони разом із українськими медиками оперуватимуть пацієнтів центру. Зараз, як повідомила заступниця директора із будівництва та розвитку Superhumans Юлія Селезньова, у черзі саме на різні види операцій в центрі є понад 400 заявок. Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини, Львів. У Центрі міської історії реалізовують проєкт «Місто у валізі» спільно з Шотландським університетом Сент-Ендрюса. У медіа-архіві центру збирають світлини людей зі зруйнованих війною міст України. Намагаємося зібрати і зберегти фотографії, родинні архіви з зруйнованих міст Сходу України. Багато людей евакуювалися і разом з собою забирали свої сімейні фотографії, адже це і пам'ять, і ті речі, які показують зв'язок з містом. Анастасія Холявка, як приклад, показує світлину радянського періоду з міста Бахмут. Її, як і інші, оцифровують тут, у Центрі міської історії. З часом всі оцифровані фото планують викласти на сайті. Зараз ми бачимо фотографії з архіву Єлізавети Гончарової. Оцифровую їх приблизно тижні два. Загалом десь 3000 фотографій можемо за місяць оцифрувати, якщо це йдеться про паперові фотографії. Якщо це йдеться про плівку 35-мм, то більше там щось близько 5000 кадрів можемо зробити. Також в Центрі міської історії оцифровують не лише плівки чи паперові світлини, а й слайди, каже Анастасія Холявка. Слайди були популярними 60-х, до навіть до 80-х, 90-х років. Це зображення, зняті на позитивну плівку, які можна було переглядати з допомогою спеціальних проекторів. Саме ця колекція слайдів – це слайди викладача Львівського коледжу Труша, і на них зображено різні природні текстури, які він використовував під час викладання курсів кольорознавства і композиції. Анастасія Холявка каже, що крім цифрового архівування, у Центрі міської історії проводять академічні дослідження та освітні проєкти. Також сюди закликають звертатися охочих оцифрувати старовинні фото та плівки. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.